вечора. Телеканал НТК продовжує свою роботу традиційно щосереди після подій дня о 19:40 в ефірі програма «Про все, крім політики». Якщо є питання чи думки, телефонуйте 38 000, адже ми працюємо у прямому ефірі. Так само свої відгуки можете написати на електронну пошту, адреса час від часу з'являтиметься на екрані. І також ласкаво прошу на сайт програми, там ми поспілкуємося, або ж ви зможете переглянути попередні ефіри. А тепер традиційно до теми сьогоднішньої. Овочевим психозом у ці дні охоплена стара добра Європа, де вже більш як у 10 країнах зареєстровано випадки захворювання людей на гостру кишкову інфекцію, ще донедавна невідомого походження. Цьогорічний перехід від весни до літа стривожив в епідемічному сенсі жителів України. Наприклад, у Маріуполі не від звідки з'явилася забута, проте дуже небезпечна холера. Нудота, головний біль, блювота, підвищення температури, іноді пронос та незначне почервоніння горла. На таку невідому хворобу з такими симптомами останнім часом скаржиться все більше і більше івано-франківців. Дане питання навіть піднімалося на щотижневій нараді керівників медичних установ обласного центру. Поширюються розмови, принаймні ними заповнений інтернет, про так званий шлунковий грип, чи то ротовірусну інфекцію, або ж навіть про невідомі хімічні викиди в атмосферу. Причину усіх перелічених випадків медики вбачають у тому, що на ринках міста у великій кількості з'явилися перші цьогорічні овочі та фрукти. Вони самі по собі викликають алергічні реакції. Крім того, оскільки такі овочі і фрукти дуже ранні, їх, звичайно, обробляють хімічними речовинами, які додають реакцію на шлунково-кишковий тракт. Унаслідок цього може мати місце також і почервоніння горла, а також симптоми отруєння. Якщо починати про все це думати, хочеш, не хочеш, острах та бажання втекти на безлюдний острів з'являється все частіше. Отож, чим ми хворіємо насправді? Чи дійсно невідомі віруси атакують Прикарпаття? Як вберегтися та врешті-решт, що їсти? Продовж години вас консультуватиме головний лікар Коломийської районної інфекційної лікарні Володимир Кіфорук. Володимир Васильович, доброго вечора. Я дуже рада, що ви погодилися взяти участь у нашій сьогоднішній програмі, не дивлячись на те, що ви досить зайнятий лікар. Я дякую. Я сам радий бути з вами. Я дякую, що телестудія знайшла час для інфекціоністів. Це рідко таке буває. Так як колись при радянській владі, ще при Леоніду Іллічу Брежневу казали, що немає інфекційних хвороб, їх просто немає. Я радий тим, що останнім часом і владою нашою, і обласною, і державою в цілому основна увага приділяється якраз саме інфекційним захворюванням. Я радий, що ми зустрілися сьогодні, напередодні Дня медичного працівника. Принагідно, якщо забуду в кінці, то хочу привітати всіх медиків, фармацевтів, викладачів медичного коледжу, всіх медичних працівників з наступаючим святом, Дня медичного працівника, яке буде святкуватися в неділю, але ми не зустрінемося. І хотів би побажати всім медичним працівникам, щоб їхній професійний оцей статус професіонала дав їм і добре здоров'я, і наснагу до життя, і ясна річ, що турботу держави про заробітну плату і таке інше. Бажаємо вам так само цього всього найкращого, Володимир Васильович. Дякую. Ситуація, оце, що ви це, сказали... Це, що я перше сказала. От багато наговорила, давайте тепер потрішечки за рядочком. Ви сказали дуже серйозно і дуже... Воно ніби в загальних фразах, але воно окреслює, напевне, загальну проблему, тенденцію світову, європейську і в тому числі України. Отож, це перше, що буде мене цікавити, як я так собі розбила ефір, наприклад. Оті, що з'явилися на ринках перші овочі, перші фрукти, перші огірки, помідори і так далі. І так далі. Вони дійсно небезпечні самі по собі? Чи вони дійсно небезпечні як продукт, чи як наслідок того, як його обробляють? Що, і чи були з цим у вас на практиці цієї весни, на початку літа, вже якісь такі факти у лікарні? Бачите, у ваших словах є доля правди в чому. Якщо брати осінь, зиму і літо, останні місяці літа, скажімо, осінь, то ясна річ, що спостерігається пряма тенденція, пряме відношення до гострих харчових токсикоінфекцій, так званих, або будемо говорити, гострі елементарні гастрити, або харчові інфекції, як такі, гострі отруєння, харчові. І це дійсно має місце. Я би не перебільшував у ваших словах, так як ви сказали, ну, в якомусь сенсі такому, що тут пішли масові отруєння. А те, що кожного дня або двоє, троє, або і п'ятеро, і шестеро поступає хворих з захворюваннями на гострі кишкові розлади, то це є факт. Це не означає, що це є дизентерія, сальмонельоз, холера і так далі. Я, як інфекціоніст, бачу тут пряму залежність, ясна річ, з аліментарним фактором, тобто з продуктами харчування. І це дійсно правда, бо не кажучи про англійців, які приїжджають, скажімо, напилися якогось соку нашого, він дивиться садочок, це ж український,
натуральний, натуральний продукт, напився бідний, і ми ледве то, бо вони не привикли взагалі до цього. Вони собі думають, що вони приїхали десь на таку окраїну, все в Україні, тут взагалі все чисто. Ясна річ, що є прямий зв'язок між поставками продуктів харчування нашого виробництва і імпортного. І тут величезна доля є в таких складі, таких хворих, то, що люди, не будучи адаптованими, скажімо, зимового періоду, навесні, всім хочеться свіжого. Я в цьому плані, ясна річ, що тут ніхто не може заперечити. Я не маю права і коментувати в складі, скажімо, ну, скільки тут токсичні препарати, скажімо, чи то є хімічні якісь елементи, чи то є продукти, скажімо, хімічні препарати, котрими обробляються, чи тут є отрутохімікати, чи тут є підживлюючі речі. Але зв'язок є в цьому. Тому в мене є просто, я вже переконаний в цьому і завжди всім кажу, що не спішіть з раннім. Якщо навіть починаєте вживати продукти раннього виробництва, тобто ранньої весною, завжди треба подумати про кількість з'їдженого. Угу. І в який спосіб, і коли, і скільки. Тому що людина раптово починає їсти свіжі там редька, скажімо, помідори, огірки, і вже на другий день вони у нас. Дякувати Богу, не було за цей період, скажімо, від весни. Ну, є важкі випадки, але ми даємо раду, бо тут немає проблеми великої. Пряме попадання, скажімо, гострий токсичний вплив, чи токсичний, чи елементарний алергічний компонент тут спрацьовує. Відкапується людина, є всі засоби для лікування, тут нема проблеми. Дякувати Богу, я 21 рік вже в лікарні, ще не було, щоб від таких, скажімо, токсикоінфекцій або зловживання продуктом, або від отруєння продуктами харчування, щоб в нас були якісь проблеми. Ну, робимо висновок, якщо вже там у січні є гарбузи чи помідори, огірки, значить воно попит, значить люди купують, раз є на то попит. І що найгірше, я так розумію, купуємо, стараємося добре зробити дітям маленьким власним. І купуємо, батьки купують якнайшвидше дати дитині, а не собі, бо то вітаміни. Насправді то далеко не так, то швидше навіть отрута може бути. Звичайно, я тут питання навіть не стільки в овочах, я переконалися, дуже багато випадків саме отруєння, ну, погіршення стану здоров'я дітей, більше з цими продуктами, котрі в цих упаковках навіть одноразові, хоч ці чіпси і так далі. Дитина хоче, бо воно смачне. Дитина в школі з'їдає ту упаковку тих чіпсів, розумієте, і вони поступають до нас з явищами і ацетону сичі і так далі, отруєнь. Мусимо відкапувати, тому що і токсичний елемент, і алергічний. Неадекватне взагалі сприйняття організмом таких речей от призводить до таких поступлень хворих. Ясна річ, що тут тільки родичі, тільки батьки мають слідкувати за цим, тому що мама і тато хоче як краще. На тобі дитину гривню чи дві, так. І вони купують. І це в школах є, є кіоски. Якщо не в школах, то близько біля школи. І це все приводить до того, що потім батьки не знають, що робити. І це починаються дзвінки вночі, що робити, о, дитина блює, гарячка якась невисока. Воно проходить за 1-2 дні, навіть і без лікування, якщо правильно, адекватна амбулаторна терапія, то воно проходить. Але бажано в цих ситуаціях, я звертаю увагу всіх мешканців міста, в тому плані, що і району, що питання не в тому, наскільки зараз, в даний час, інтоксикаційний синдром виражений. Він може за 2-3 години перерости в блискавичну і в тяжку форму, але не виключено гостра хірургічна якась патологія. Тому при будь-якій такій ситуації в мене кожного дня і друзі, і колеги, і ну, просто і лікарі дзвонять, що робити, от що робити. Треба їхати в інфекційну лікарню, звертатися в поліклініку, до педіатрів, до дорослих. Направляти до нас, ми вже розберемося. Кожен день є такі випадки, котрі завжди балансують між хірургією і гострим животом, так далі, і гострою кишковою інфекцією. Тому тільки спеціаліст може розібратися в цьому плані. Тому бажано, щоб при таких симптомах люди не переживали, і тут немає ніякої біди, ніхто не госпіталізовує на 21 день в інфекційну лікарню. Сьогодні промили кишківник, там, допустимо, зняли блювотний цей рефлекс, і людина пішла додому. Володимир Васильович, може виправте мене? Десь я чула, чи то читала, чи мені хтось розказував, вже не пригадаю, що зараз ацетон усичі можливо визначити в домашніх умовах, що якісь такі є смужки лакмусові, і що батьки це можуть зробити своїм дітям і самі собі. Скажіть, то дійсно безпечно, щоб лишній раз, скажімо так, не тривожити лікарню і самим себе не тривожитися, перевірити себе перед тим. Чи то не де то придбати? Це все таке? Вірно. І дійсно це є. І переважна більшість людей, котрі мають схильність дітей до ацетонів, вони вже самі мами знають, купують смужки, самі в домашніх умовах роблять ці. Але інше питання, що зробили 3+, 2+, чи 4+, а може мені це перейде, бо вона вже знає, що треба відпоїти дитину, зняти алергени, зняти овочі, фрукти і так далі, солодкі і так далі.
Але в цих випадках завжди треба подумати, коли є висока інтоксикація, чи варто вдома лікуватися, чи не лягти в стаціонар. Краще в цих випадках дитяча лікарня, без проблем, бо це не є токсини, це є зміни обміну і так далі, а інтоксикація організму йде. Звернутися в дитячу лікарню, приймальний покій, круглодобовий. У нас немає інфекційного круглодобового поста лікарського, але при потребі завжди це є. Хворі це знають, мами і батьки це знають, і вони десь колись зловживають своїми можливостями для постановки діагнозу. Інше питання, як задовго це затягнеться і чи варто вдома це робити, чи не звернутися. Так само, пане Володимире, цього року актуально біля слова «вірус» чи біля слова «інфекція», біля іменника прикметник «невідома», «невідомий». Скажіть, чи дійсно то зараз є така якась проблема у тих поширень якихось невідомих вірусів та інфекцій, чи все ж таки йде трохи якоїсь інформаційного нагнітання? Чи все ж таки якісь там, це може під ходи якихось фармацевтів, скажімо так, уже нехай собі інші служби думають, які. Вашу думку, ви як фахівець, бачите щось багато невідомого? Дивіться, ситуація така, на превеликий жаль, ситуація, чому зараз повернулися до інфекційної такої стаціонарі і так далі. Я, наприклад, дуже радий, що Коломия, Коломийщина отримала нову лікарню, бо це буде на перспективу. На превеликий жаль, ситуація не змінюється на краще. Я не кажу про, ну, скажімо, черевний тиф. Всі імовірні можливості на Коломийщині є. Висипний тиф. Ще не так давно, десь кілька років назад був випадок, коли рецидив висипного типу після війни. Я не кажу про менінгококову, ботулізм, тулеремію і так далі. Всі ці інфекції, котрі складені в довідниках і в книжках, всі вони, на превеликий жаль, мають місце в Україні. Ну, за винятком тих, котрі десь в Африці там і так далі. Але ймовірність їх занесення є дуже висока до нас, розумієте? От зараз ми будемо говорити про холеру, допустимо. Чи, гляньте, за цих останніх 5 років, приблизно, я так кажу, починаючи з синдрому SARS був, потім пташиний грип, скільки було паніки, потім свинячий грип. Я про що й кажу. Тепер в Німеччині оця кишкова інфекція. Якщо німці не можуть за 2 чи за 3 тижні поставити імовірне джерело, це по-перше. По-перше, не можуть уточнити механізм зараження, ясна річ, що кишкова інфекція, а механізм або імовірний механізм виникнення цього вірусу. Йдеться про те, що за останні, скажімо, 20 років, коли почалося питання ВІЛ-СНІДу, її ж не було цієї інфекції ніколи. Іде наскільки модифікація вірусів і зміна вірулентності, активності і генетичні зміни на рівні віруса. Вірус – це внутріклітинний паразит. Це, це той мікроорганізм, це не є мікроорганізм, якому протидіяти зовнішнім фактором неможливо. Тільки вакцинація і так далі. У відповідь на нього треба виробити, це проходять роки. Ми говоримо, що за останніх 5 років, ну, 5 серйозних інфекцій, котрі вдарили на сполох все населення, як світу, Європі, в тому числі України. Пам'ятаєте, що робилося? Пташиний грип. Так. Пташки літають, качки летять, перелітні. Я тоді казав, що я і зараз боюся сказати щось таке, не приведи Боже, щоб воно сталося, а потім скажуть, що районний інфекціоніст от заспокоїв громаду Коломиї, Коломийщини. Коли говорили про грип, оці, свинячі і так далі. Ну, вірус, вірулентність, змінена імунна десь на рівні генної мутації пройшло вірусу. І не виключено, що через рік, зараз цей кишковий, котрий в Німеччині, попаде до нас, і ми не будемо зараз, ми будемо безсилі, бо не будемо знати, чим лікувати, якщо померло там біля 40 осіб в Німеччині. Це можна уявити, що би сталося у Коломиї, якщо би цей, скільки коломиян живе зараз на території Німеччини. Але ми не повинні панікувати в цьому плані, розумієте, бо пташиний грип, ну є стаціонар прекрасний. То, що робиться в Японії, що в Китаї, що в Америці, що в Швейцарії, таке саме і в нас на Україні. Але ми абсолютно забезпечені тими ж всіма засобами, що в Європі і в світі, то саме має Коломия і Коломийщина. Тобто стаціонар забезпечений. Інше питання, ясна річ, що будь-який раптовий фактор б'є психологічно як на населення, так і на медичний персонал. А то, що це є, і ці генні мутації будуть проходити, і то, що через рік чи через півтора появиться ще щось таке, то пташиний, то свинячий, будемо називати каліфорнійський, він завтра виникне десь в Німеччині з Мюнхена і буде називатися іншою. Чи це виникне на території України? Ніхто не може знайти оцей ланцюжок, звідки воно появилося. Інше питання, де воно виникло. Тобто ці засоби профілактики мали би бути тут.
але ще таки не вродився ні в Америці, ні в Швейцарії, ні в Японії, який би міг запобігти і передбачити, що от завтра оця кишкова інфекція. От ми про неї говоримо сьогодні. Так, не так, виключено, що так. Частина цього населення, котрі до нас поступають, або хворіють на кишкові інфекції, так звані, зв'язані, як ми ймовірно кажемо, з продуктами харчування. Харчування, не виключено, що хтось з них не завжди було з огірками і помідорами, а міг перенести якусь ентеровірусну інфекцію, ротавірусні інфекції і так далі, то, що ви сказали стільки, що в сюжеті. Вони є. Інше питання, що ми не діагностуємо своєчасно їх. І людина самоспонтанно виліковується або завдяки зусиллям медиків і через три дні пішла додому і забула. Ну, то зрозуміло. Так само, як ви щойно сказали, і в інтернеті читала, ротовірусна інфекція, ви сказали. І, або інакше кажуть, це кишковий грип. Так само щось дуже страшне, дуже небезпечне. Насправді, ну, чим страшне? Це... Дивіться, от ми зараз будемо панікувати, дивіться. Чим страшне? Будь-який ентероколіт, блювота, короткочасна гарячка, висока гарячка, до 38, до 39. Навіть от до нас поступають хворі, ми ж не призначаємо антибіотики навіть на це. Людину знімається інтоксикаційний синдром. Ми навіть не робимо ці обстеження, чому? Бо в Коломиї я радий буду, якщо Бог поможе. Отже, Коломия має лікарню. Якщо Бог поможе, зараз у сесії обласної ради виділили вже останні кошти нам на добудову і на забезпечення сучасної лабораторної діагностики. В центральній районній лікарні вже бак-лабораторія, Бог поможе, це буде закінчено. І може ми на базі Коломийщини не будемо відправляти людей, бо це тільки робить вірусологічні дослідження, обласна санепідемія. Служби. І то не завжди є реактиви, це по-перше. Інше питання зберігання, забір і транспортування цих біоматеріалу. Це дуже складна процедура, в певних умовах, температурних і так далі. Порахуйте кожного хворого повезти у Франківці і аналіз 150-160 гривень на бензин. І ми часто густо це не робимо. Чому? Тому що люди, ми відкапали і людина пішла. От, ну, за моє життя, от за цих 20 років в інфекційній службі, допустимо, ну, ще не було такого випадку, щоб гостре харчове отруєння, будь воно викликано ротавірусною, ентеровірусною інфекцією, щоб дало таке ускладнення, яке було катастрофічне або, не приведи Боже, привело до смерті. Тобто вдається це врятувати, цю ситуацію. І це, ну, елементарно будемо говорити. Ці випадки такі самі і в Америці. І в Німеччині, і в Швеції. Кругом вони є. Тому що це вірусна інфекція, котра не має кордонів. Ми працюємо у прямому ефірі. Нагадаю, телефон студії 38000. Якщо вас цікавлять питання вірусів чи інфекцій, телефонуйте. Головний лікар Коломийської районної інфекційної лікарні Володимир Васильович Кіфорук дасть відповідь на ваші запитання. Звичайно, знову ж таки, повернуся до продуктів, тому що отруєння, харчові, віруси, інфекції, все воно пов'язано. Скажіть, м'ясо. Як правильно купити м'ясо? Як правильно то м'ясо споживати? Яке воно має бути на вигляд, на смак, щоб, знову ж таки, не наробити собі шкоди? Бо в м'ясі там теж може такого всякого кишіти. Правда? Це складне питання, я не буду коментувати, як його правильно, де купити і в кого, і яке воно має мати на вигляд. Ну, понюхати має пахнути. Так? Понюхати, то, що пахне злим, то не треба їсти, це перше. У тому випадку, коли ми всі українці десь заощаджуємо на ті копійці, розумієте, і починаєш обробляти, кожен має пам'ятати. Я, наприклад, не прихильний того, що там, ну, невеликі якісь смакові органолептичні там чи зміни з боку м'яса, це означає, що ти маєш викинути його. Треба його елементарно промити, прокип'ятити. Ясна річ, щоб унеможливити, ну, перші такі питання, як ботулізм, захворювання, ну, може, чули, тушонки ці бомбажні, вскриті і так далі, гриби. Надзвичайно важке, смертельно небезпечне захворювання, яке, на жаль, в Коломиї трапляється. Ну, кожного року у нас є, на щастя, от минулого року не було, тепер у нас от залишилося 5 ампул сиворотки, вона надзвичайно дорога, бо готується тільки, закуповуємо в Росії, протибутулінічна сиворотка, і вона десь там в межах 1500 гривень, та коробочка того, щоб, але вона у нас є постійно. Тобто явище отруєння токсином ботулінічним, розумієте, і воно накопичується в м'ясних продуктах, котрі тривало зберігаються, або вже ясна річ, що зіпсують. Але це не означає, щоб так катастрофічно дивитися на ці речі. Відкрила банку і зразу небезпека. Звичайно, що я в п'ятницю був на базарі, і в п'ятницю, в кінці дня, як зазвичай, йдеш в кінці робочого дня, бо вже не маєш коли, і купуєш то м'ясо, звичайно, і чує, напевне, директор базару, я як депутат обласної ради ще тоді звертався, і член виконкому сьогодні часто звертаю на це увагу. Вони поправили ситуацію у нас в м'ясному павільйоні, набагато стало краще. Але це не проблеми лише одного директора, це проблеми і продавців, і, звичайно, споживачів. Ми повинні дивитися, що купуємо. Вже, ну, не обов'язково в п'ятницю вечором купувати, краще в суботу зранку, як мені радять мої знайомі. І це справедливо.
А щоб запобігти кишковій інфекції в зв'язку з м'ясом, елементарно просто. Це термічна обробка. Термічна. Є 30-45 хвилин будь-яка бактерія, сальмонельозна, дизентерійна, всякі шигельози, сальмонельози і так далі. Це бактеріальна інфекція. Вона гине при термічній обробці. Не пошкодувати часу, не жаліти того газу, розумієте, але зробити так, щоб ти себе забезпечив десь профілактикою від тих інфекцій свою родину. І тушонки так само не жартувати, то добре таки протушити в баночках кілька годин, так, правда? От дивіться, от поступають, ну, позаминулого року от поступають, ну, юристи, серйозні люди, десь там на пруті, щось вони там сиділи, їли, розумієте, ну, тут не залежить питання від випитого алкоголю, бо токсин, ботулотоксин, ну, можете собі уявити, десь 0,5 мікрограма, не говоримо про грам, міліграм, а мікрограма токсичний вбиває коня зразу. Кінь помирає від такої дози оцього токсину, тяжілейшого такого. Він тільки в анаеробних умовах. От особливо зараз от залишається після зими підпіньки в людей, десь в підвалах, банка десь бомбажна, вздута, люди ще пересмажують. Неможливо його знешкодити термічною. Треба мінімум 45 хвилин, 100 градусів температура, щоб він знешкодився. Краще викинути і запобігти захворюванню. А це і рибних продуктів і консервів стосується? І рибних. Так, як ми говоримо, сьогодні будемо говорити про холеру, так і стосується в першу чергу рибних, у першу чергу м'ясних, грибів, соусів і томатів і так далі. Володимир Васильович, ви щойно сказали, не залежить кількість випитого, але побутує думка, що випити там 50-100 грам для того, щоб уберегтися від отруєння, від якоїсь там поганої їжі. Як алкоголь це, з отруєння? Це питання, дивіться, воно таке, воно ніби жартівне, має під собою силу. Так. Я пригадую, це в нас така сьогодні відкрита, вільна розмова. Так, ну, так. Пригадую ситуацію, коли до нас, от ми там щось про весілля, другим будемо говорити, коли до нас поступило за день, скажімо, 100 чоловік з одного з наших сіл, отруєння на весіллі. От, один з них, ну, люди всі не пили, бо так сталося, а один з них пив і сміявся в лікарні, бо він, ну, напився до цього. Але то питання йде, і він сміявся, що вони всі отруїлися, бо їх просив пити, вони не хотіли. Це жарт, звичайно. Чому? Бо йдеться про бактерію, а не про токсин, про яд бактеріальний. Якщо жива, допустимо, сальмонельозна чи дизентерійна паличка, кишкова інфекція будь-яка, яка ми в будь-який день, в будь-який час, ми не можемо стерильні руки ці мати і купуємо продукти на базарі і так далі, маємо сади і овочі, і фрукти, і всі ми, як ви кажете, живі люди, і ми не дотримуємося, я не кажу елементарних, але 100% правил особистої гігієни і профілактики у плані кишкових інфекцій, ну, ще таки, ну, не знаю. Я коли десь комусь як роблю зауваження, що у тебе там якісь глисти, то він клянеться, я руки цілий день мию. Та мийте скільки хочете, але ви сідаєте в транспорт, ви йдете на базар, ви рахуєте гроші, ви купуєте молоко та і так далі. Та здоровкаєтеся врешті-решт. Йдеться про те, що випитих я ніколи не провожу прямої паралелі між цим, і ми це самі бачимо. Якесь відношення має алкоголь як ну, будемо говорити, токсин, як дезінфектант, так. Але тільки на якусь живу бактерію, котра піддається цьому впливу. А в принципі прямого зв'язку між цим ніякого немає. Особливо щодо питання ботулізму. Тут навіть бесіди немає. От ви наголосили про холеру кілька разів і чули ми, що творилося у Маріуполі, якось так то неждано, негадано. Дійсно, давня хвороба, чули про неї, вже й позабули трішки. Чим десь доходила вона до Коломиї, я не говорю вже цього року, взагалі минулими роками. Чи це дійсно проблема, небезпека? Десь дивіться, це не призабута історія. Ви пам'ятаєте 2-3 роки назад. Миколаїв, Херсон, Одеса. Так, там більше. Холерний вібріон – це той вібріон, котрий живе роками, десятиліттями у водоймах. І він сам собі дає раду. Його тільки треба відшукати, випити, грубо кажучи, з водою або з продуктами харчування, чи рибу ту необроблену з'їсти, котра заражена. І він був, є і буде. Про це не можна забувати. У нас не випадково в інфекційній лікарні. От позаминулого тижня наша районна санепідемслужба спільно, ми проводимо тренувальне заняття на високому рівні, виконавчому, високому. Знімається, умовно кажемо, хворий з поїзда, який з ентероколітом, провідник повідомляє службу, швидка виїжджає в поліклініку, звідти до нас. Це все йде на такому рівні контрольному з боку санепідемслужби. Ну, я би хотів, щоб ви приїхали на це тренувальне заняття, подивилися, коли ми всі проти чумних костюмах, ви там нікого не пізнаєте, але це цікаво. Дякувати Богу, що є і, ну, інвентар, і м'яка білизна, і так далі. Все для цього ми готові.
маємо протичумні костюми, маємо госпітальну базу спеціально відведену на це, ми в будь-який час можемо лікувати. Питання холери – це не є складне у плані лікування. Це набагато легше лікувати, ніж простий сальмонельоз оцей наш. Бо то є тяжка інфекція. Це тут буквально, якщо перші години або перші дні, то це лікується кількома таблетками, звичайно, тетрациклін. А вона якісь особливі симптоми має? Особливі симптоми з боку випорожнень, так. Його можна, будь-який інфекціоніст, який побачив випорожнення, ну, скажімо, грубо кажучи, ці рідкі стілеці і так далі, і подивиться випорожнення, і зразу видно, бо то в вигляді рисового відвару, там є специфіка в цьому ентероколіті, розумієте? А розібратися зразу будь-якому нефахівцю дуже важко. Тому ми завжди готові будь-які оці розлади кишківника, львоти, розлади стільця мають бути в інфекційній лікарні. Чому? Тому що, я ще раз кажу, холера – це той збудник, холера і чума. От ми готові до чуми. Я мало вірю. Я вже років 20 тучу, щоб привезти з Африки чуму, легеневу форму чуми літаком можна, в принципі. Але якщо там людина захворіла в Африці і літаком летить 8 годин до Києва, то ударниці її знімуть там в Києві, в Борисполі, і вона сюди не попала. А холеру елементарно завозиться, тому що людина, будучи в Маріуполі, скільки тут 22 години, скажімо, поїздом навіть львівським, якщо вона там купила продукт або, не дай Боже, захворіла в легкій формі з тими легким розладом стільця приїхала до Львова і тут машиною приїхала до Коломії в будь-який час елементар. І не треба про це забувати. Просто хочу заспокоїти, тож у Маріуполі, ну є там 14, ну 30, ну 60 буде випадок. Але ж ніхто не вмер. Це не є той кінець світу. Питання холери не в тому, що є випадки, а питання в поширенні по території України. Чому вона називається ОНІ, особливо небезпечні інфекції, чума холер? Бо блискавично протягом 2-3 годин вона може бути рознесена по Коломії. Елементарно. Тому що ті люди, котра одна людина приїхала і зустрілася з 3-4 і через продукти харчування передала, і ті передали знову 5, сходили в туалет, допустимо, і якщо дезінфекція не проведена і попадає на очисні споруди, і якщо ефективна дезінфекція в Коломії не спрацює там на очисних, значить завтра ця вода попаде, ці сточні води в Снятин, Чернівці. І тоді поширення масове. В цьому плані небезпека, а не в плані того, що люди мають так налякатися того Маріуполя і не їхати туди. Правила особистої гігієни. Купувати і їсти там, де готують термічно і так далі. Володимир Васильович, якщо ви кажете, вода, звичайно, від водоканалу у нас поступає очищена, а якщо люди беруть воду в криницях, у джерелах десь, є якийсь ризик зараження звідти, якоїсь... Дивіться, ризик, ми говоримо, ну ми почали про холеру, ризик з тим, я не вірю, я сам користуюся тою водою, почали пити криничну воду, я себе зовсім по-іншому почуваю, не кажучи, я не хочу підкреслити тим, що коломійська вода погана, водоканал наш, на мій погляд, це одна з кращих вод, бо я і в Чернівцях був, от в Білій церкві в Київщині, там такий процент цього хлору, що просто пити неможливо, у нас вода є чистою, хто би що не говорив, завдяки, ясна річ, службі нашого водоканалу і завдяки, напевне, географічній оці нашій місцевості. Як би не було, пруд все-таки до нас, ну там товмачик, всі лякають тим товмачиком, ну якісь, може, є скиди якісь там. І то я сумніваюся, тому що там водоочисні споруди зроблені, такий захист, такий, як ми зробили вже завдяки будівництву нової лікарні, ми зробили такий захист, що вже з інфекційної не може бути елементарного викиду, нічого. Ну я веду до того, що кляштор часто кажуть, що вода неякісна, не відповідає нормам. Я не коментую так, ні, дивіться. Це склад хімічний склад. Не виключено, що там є якісь підземні. Коломия – це є старе місто. І ясна річ, що Сільмаш, ці круї оснастки, гальваніка і так далі. Я не виключаю, що десь щось попадає. Стара каналізаційна мережа, так як дає довідку офіційно. Але люди по органолептичних властивостях оцієї води беруть ту воду. І щось ніхто до інфекційно не попадає. Інше питання, який вплив хронічний вона має на організм. Хронічний вплив, скажімо, якщо там є якісь дози токсинів, інше, я не кажу про бактеріальне забруднення, а токсичні будь-які елементи. Вони, напевне, що якщо офіційна санепідемслужба пояснює і доказує, що все-таки вода не є такою екологічно чистою і треба думати, чи брати, чи не брати, якби вона була дуже поганою, то її б давно закрили. Люди їдуть, то все. Заразитися можна. А в бактеріологічному плані? В бактеріологічному плані, я через криниці домашні, якщо вони не мають зони підтоплення цих підшарові води і так далі, якщо криниця нормально зроблена, ну, знаєте, яку треба дозу з'їсти? Ми з вами щодня з'їдаємо мільярди, не мільйони, а мільярди бактерій.
Але так природа створила людину. Імунна система кишківника, починаючи від ротоглотки, слюна наша має дезінфікуючі властивості, шлунок, соляна кислота, і весь уміст кишківника і так далі спрацьовує на захист. Я, коли мені, може це публічно не добре казати, але я, наприклад, в себе маю прекрасний сад, і яблука, і черешні, так батьки наші жили, наші діди і так далі. Це якби я кожну черешню біг до хати мити, або той огірок іноді хочеться просто його з'їсти. Так. Ми з'їдаємо мільярди цих бактерій і вірусів, але природа створила людину, і я завжди був прихильником такого активного імунітету. Бо як ми станемо такими стерильними, як я побачив цього англійця недавно, цього старшого, розумієте? Бідонько. Він, і маю, ну, скажімо, не буду казати, ті догадаються, кого я маю на увазі, коли з Німеччини приїхали люди. І каже, я їхав у Коломию, бувші жителі, ну, він і вона, молоді люди. І каже, думаю, мені хочеться купити оту борщову заправку нашого сокоекстрактного заводу і наші сосиски з'їсти. Всю дорогу їду і мрію ці сосиски. Побіг, не кажу, в який магазин там в стороні вокзалу, купив цих сосисок. Він наскільки стерильний вже в Німеччині 6 років, що він поїв цих сосисок. Ну, ми врятували, та ж, що там рятувати, господи, промили. Але наскільки вже організм, будучи неадекватно захищений до наших вірусів і мікробів, і та людина з'їла то, що ми їмо з вами. Ми ж ці сосиски, я їм і ви. Але ми, та ще черешні не мити зверху. Ну. А він наскільки вже не захищений, бо все стерильне. Ну, так, ну. Так. Тому я не знаю, яка доля буде нації, як такої, в майбутньому, якщо ми перейдемо, скажімо, на абсолютно стерильні умови. Дивіться, за останніх 5-7 років, хочу сказати, що стабільна інфекційна захворюваність Коломиї. Угу. Дай Боже, щоб по всій Україні була так гарно спрацьовувала санепідемслужба, мережа, ФАПи, амбулаторії, поліклініка, санепідемслужба, в тому числі КІЗ, кабінет інфекційних захворювань, кабінет довіри вже зараз в Коломиї, де люди анонімно. Так. І інфекційний стаціонар прекрасний, розумієте, що за останніх 5-6 років я не бачу тенденції ні до яких інфекцій. Угу. Дякувати Богу, дифтерія минулася. Чому? Бо активне щеплення було, колективний імунітет спрацював. Так само на ці всі дрібні кишкові інфекції спрацьовує колективний. Тобто людина одна одній не може передати в силу того, що організм захищений. А ці дрібнички поодинокі випадки – це не є проблем. Ясна річ, що можна зараз говорити у телеефір, що бійтеся Бога, у кип'яток, все в кип'яток і все в кип'яток. Та й не лишнє буде десь і прокип'ятити, але не звичайно, все. Звичайно, питання немає. Купуємо на базарі. То зрозуміло, звідки куплено. Ну. Та, і де воно так, як каже. Ви коли сказали за овочі і фрукти, ясна річ, що я сам купую. І дивлюся, питаю, багато знайомих продавців, вона сама не знає. Ну а звідки? Їм привезли, оптом здали, і вона продає, і вона сама не знає. І клянеться, що вони добрі. Я звідки знаю, чи вона з Закарпаття, чи це з Молдавії, чи це з Чернівецької області, чи це взагалі з Турції. Вони вперше, ну звідки вони? Ой, де вони появляються? Слухайте, колись завжди лікарі казали, що найбільше цінність у шкірці у продуктах. Тепер радять цю шкірку з базару облуплювати. Правда, глупий, ну, я так це якщо сам, з базару не від, це я від мушу мами підкреслити, старту. Що я роблю сам. Це. Правда, все ж. Бо не знаєш чим. Я маю прекрасний сад, і в мене все є від черешень, яблунь, огірків, грушок і так далі. Ну, все, що є на території України. Але я сам кроплю двічі-тричі. От виноград вже третій раз кропив, от буквально позавчора. Тому що, пам'ятаєте, минулий рік все обсипалося, все загнило. Ну, не шкідники, грибкові інфекції. Тут не може бути по-іншому. У п'ятницю купував помідори на базарі розсаду, і жінка каже, що я двічі обробила. Шановний, каже, не обробляйте більше. От через 10 днів. Добре, як вона, по-перше, порядна людина, і вона підказала, сказала, а якби я ще тричі обробив, які ці будуть помідори? Так, ну, так. Ні, та вони ще тільки розсада, але йдеться про те, що там період орошення цього обробки 14-16 днів, тобто тричі обробка максимально. Тобто, якщо купуєш в людини і вибереш всю інформацію, це просто кожній людині це треба пам'ятати. Купуючи щось, перепитай. Ясна річ, як ви кажете, той ігрок чи помідору краще ту шкірку зняти. Отож, ми працюємо у прямому ефірі. Хочу нагадати, що телефон 38000. Говоримо про віруси та інфекції. Якщо є питання, телефонуйте. Маємо вже першого телеглядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Прошу, ваше питання. Я б хотіла пану Нічифоруку давати вопрос. Начали здачу, жара, дуже нас цей за цей гадюк. Є у нас цей сивороті чи немає? Угу. Ну, дякую за запитання. Питання це не інфекційно. Так як ми говоримо про гриби, може, будете, бо ви щось так казали, отруєння і так далі, про гриби. Так.
Це токсин грибний, це не інфекційний. Це компетенція центральної районної лікарні і реанімації. Я зараз повернуся до гадюк. Тобто всі хворі, бо зараз починають поступати до нас. В нічний час люди не знають. Наїлися зараз свіжих грибів і все в інфекційному. Ми не приймаємо таких хворих, тому що це грибний яд, так як і гадюки, яд. Це є блискавичної форми, гостра печінково-ниркова недостатність і смерть, якщо не приведе Боже, тяжкі форми. Так. Тому ми всіх хворих скеруємо, користуючись сьогоднішнім телеефіром, просто ще раз звертаюся до населення. Зараз появляться ці перші гриби, вже в кінці підпеньки, і ці всі сироїшки і так далі. Всі отруєння грибним ядом, це є компетенція приймального покою центральної лікарні і дитячої лікарні. Те саме про гадюки. Чисто дотично, будучи на нараді минулого четверга головного лікаря району Вірини Дмитрівної, там йшлося про те, що чув, що на території області взагалі дуже обмежена кількість сироватки проти укусів гадюки. Десь останні були. Може, вже поступили, замовили. Це компетенція управління охорони здоров'я і адміністрації районних лікарень. Я просто не компетентний, не можу вам сказати конкретно і не хочу, бо не знаю, от на даний час. Напевне, поступило. Було кілька доз, на випадок таке останнє, десь там в комусь районі двоє дітей знову кусили, але ще в принципі... А про поширення у нас ви ще так не маєте такої інформації, що... Ні, поширення ми самі це бачимо. Якщо ви, на городі в мене гадюку бачу, та, розумієте, та. Біля хат, вужі, гадюки, ну, це, напевне, наслідок, я собі думаю, все-таки ті і повені, котра була. Вони прийшли ближче до населених пунктів і, на жаль, але всі констатують, що по селах просто гадюки в городах і біля хат. Але щодо зміни, проти зміїної сиворотки, не можу конкретно сказати, вибачайте. А ще кажуть, екологія очищується, як коли гадюки з'являються, що вони відчувають. Бачите, різні версії. Я коли розказав своєму знайомому, що бачив на городі, він питає, може, то був вуж? Я кажу, я 400 метрів пробіг спочатку, і поки зупинився. І мені не було часу дивитися, чи то вуж жовтими, чи з тим. Може, екологія, звідки знаю. Отож, ми в прямому ефірі 38.00. Телефонуйте про вірус інфекції, що вас цікавить. Будь ласка, наступне запитання від нашого телеглядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Прошу ваше питання. Скажіть, будь ласка, за такий дитячий, як казати, глисна така інвазія ліоз є, чи їх приймають дітичок у інфекційну лікарню, як з цим боротися? Дякую. Дякую за запитання. Питання дуже серйозне. Ми почали говорити про кишкові. Ми за гельмінтози не говорили, ви не забудьте задати питання. Якщо вже питання виникло у нашої глядачки, то я просто хочу заакцентувати увагу, що лямбліоз – це не є глисна інвазія, така як така. Це звичайні одноклітинні паразити, такі як амеби, інфузорії туфельки і так далі. Тобто це є ті одноклітинні, котрі значно дуже поширені серед населення міста і району. Я хотів колись доказати, і ми взяли там осередок одного з дитячих садків. Я впевнений, що десь, може, і половина, може, трошки менше, якась питома вага населення міста і району заражені цими одноклітинними паразитами. Контактний глист елементарний і передається не глист, ну, скажімо, гельмінтоз як такий. Uh-huh. От, паразитологія, звичайно. Це не кожною глисною інвазією так легко заразитися, скажімо, і щоб вже виникло діагностично. Просто в минулі роки не було відповідної діагностичної бази. Не то, що у нас, в Україні і так далі. Зараз в інфекційній лікарні у нас дорогий мікроскоп такий, що, скажімо, десятикратно по вартості і по можливостях. І такий самий мікроскоп є в центральній лікарні, в санепідемслужбі. Тому почали масово виявляти. Лікуємо у нас, звичайно. Можна амбулаторно в кізі, в кабінеті інфекційних захворювань в поліклініці пролікувати інфекціоніста, тому що це лікується просто, елементарно. Зараз є і хімічні препарати, і є препарати на травах, тут нема проблем. Тіберали, борміли і так далі. Аптечна мережа має. Питання не тільки про один лямбліоз. Якщо у вас виникають якісь проблеми з обстеженням, будь ласка, приходьте в інфекційну лікарню, звертайтеся до мене. Я чисто по-людськи допомагаю їм обстежувати, щоб не платити там якісь кошти, скажімо, десь в приватних клініках і так далі. У нас нема того, що є, скажімо, там в Вівомеді, там інші такі електронні всякі там, Бог знає, якої вартості апаратура імунологічна і так далі. Але для того, щоб правильно прилікуватися, звичайно, що звернутися до інфекціоніста. А якщо говорити про гельмінти загалом, чи дійсно є потреба така зразу, ну, профілактично, можна щось зробити? Скажімо, ту таблеточку випив, там рекламують таку гарну, випив таблеточку, через 3 дні всіх пропало все. Я не дарма... частичку, чи що там з молоком, і все пропало. Я не дарма сказав, що дуже висока питома вага інфікованих, ну, скажімо, заражених, там, інфікованих, носіїв і так далі.
починаючи волосоголовці, там гострики, лямблії, аскариди і так далі. У нас Коломиї десь приблизно там 6-8 видів глистів, хоч їх є більше там 40, які ймовірно є. Є поодинокі випадки тяжких. Особливо хлопці, які служили десь за межами України, на Уралі і так далі, є пошкодженням печінки і так далі. Це поодинокі випадки, які не несуть великої проблеми для населення в цілому. А ці, що я назвав, це є загальноперехресна, контактні гельмінтози, котрі не заразитися, якщо є в сім'ї, у когось, комусь членів сім'ї, просто неможливо. Тому що, ясна річ, що, але я не дарма сказав за ці різні види, бо то є, скажімо, одноклітинні, це одна група, круглі глисти, аскариди, там, гострики, волосоголовці, це друга група, ленточні ціп'яки і так далі. Карликовий ціп'як дуже був поширений, пам'ятаєте, у нас практикувалося, пам'ятаю, в одному десь після 96 чи 5 рік, 697 чоловік прилікувалося за рік. Зараз його немає, того ціпіка. Не знаю, чи не виявляється, чи люди не обстежуються. Я не вірю, що його немає. Але я не дарма сказав про різні види, бо лікування колись при Радянському Союзі, пам'ятаєте, в школі давали піперазин всім. Так, одна так, таблетка так. Всім дітям давали від круглих листів. Піперазин не діє на лєнточні, скажімо, на ці ціп'яки, на ці стяжкові, і не діє на одноклітинні. Тобто від кожного гельмінта є окреме лікування. Чому я насторожую, що бо люди п'ють там дикарис, бере, купує таблетку. Ну так, так, котикові, пресикові, це так, як піперазин колись дикарис. Вадим Васильович, не повірите, але ефір таки не наближається до завершення. Ми ще дуже багато тем не зачепили. Я би хотіла, щоб ви особливо наголосили на тому, зараз розпочався період літніх відпусток, і люди їдуть до води відпочивати, як на море, так і до озер, ставків, річок. Ви казали, що вода несе так само серйозні інфекції. Не лякатися, але несе. От, наприклад, я знаю про це, що була нарада, так, у райдержадміністрації, піднімалося питання лептоспірозу та щурячої хвороби. Що це таке і чим це небезпечно? Хочу наголосити, дивіться, це дуже серйозне питання. Воно актуальне для всіх, для вас і для мене. В водоймах зараз тепло. Коломия перше місце в області тримає. Колись була Городенка. Тепер оцей Гвіздецький кущ. І взагалі Коломия і Коломийщина. У нас 13 випадків лептоспірозу. Це щуряча хвороба. Виключно через гризуни, виключно через щурі. Там мишиться дуже мало, у цьому плані несуть загрозу. Рибалки, сидить в воді, стоїть, маленькі потертості на шкірі, попадає ця лептоспіра на шкіру і зразу у кров. І якщо до 5 днів людина не звертається до інфекціоніста, це тягне за собою летальні випадки. У нас було дуже багато смертей. На щастя, вже от десь 3 роки в нас не помирають люди. Тільки через високу вже самосвідомість і через наші публічні виступи. Я скільки разів виступав? Як воно виглядає? Виглядає гостро печінково. По типу грипу, температура то висока, саме. Головні болі, грип звичайнісінький перші дні. Але ломота в тілі, м'язові болі, червоні очі, там є багато складових, котрі інфекційні зразу ловлять. Розумієте? І діагностика проста. Робиться. І лікування простеньке, одним флаконом пеніциліну, допустимо, ми призупиняємо лівоміцитин. Але це треба своєчасно звернутися до цього. Так. Просто не пити воду в водоймах, не пити, отак, як було кілька випадків, йдуть в гори, якийсь струмок тече. Візьміть з собою звичайну мінеральну воду, господи, не зловживати тим, що надіється, що там нема вище десь потічку того щура і так далі. В водоймах, в будь-яких стоячих водах, це імовірність дуже висока. На цьому треба в першу чергу звертати увагу. А ті кишкові дрібні не настільки загрозливі, допустимо, що він там випив, ніж цей лептоспірус. Так. Так само в Івано-Франківській області спостерігається збільшення кількості вперше виявлених ВІЛ-інфікованих осіб. Не можу про це не згадати, тому що так само управління у справах сім'ї та молоді Івано-Франківської облдержадміністрації минулого тижня цю інформацію в інтернеті оприлюднили. Дійсно, є такий момент, на що я не взяв з собою чистих таких офіційних даних у кабінеті довіри на Кірова. Я звертаюся до всіх, хто мене слухає. Що нам можна? Ну, є 24 чи 27, там, умовно кажемо зараз. Померло двоє, там є і діти, і вагітні, і так далі. 24-30 – це не є офіційна статистика. Це офіційна статистика, але вся світова статистична і ввозівські дані всі підкреслюють, що 1 до 10. Десь в межах 300, я думаю, є. Просто люди не звертаються, не діагностовані. Я звертаюся зараз до населення міста і району. Найбільш тяжка проблема – це є туберкульоз і ВІЛ-СНІД. Туберкульоз – це флюорообстеження і звертання до лікарів. ВІЛ-СНІД – це кабінет довіри на бульварі Лесі Українки. Лікар підготовлено, Наталія Михайлівна, анонімне обстеження. Будь ласка, в будь-який час приходите, здаєте під будь-яким прізвищем, не кажете нічого. Ті люди, котрі приїхали за кордон, люди асоціального такого складу, скажімо, туберкульозні хворі і так далі. Будь ласка, звертайтеся, щоб ми своєчасно виявили, щоб ви були проінформовані. Лікування вже є на Україні, є у Івано-Франківську, є центр СНІДу.
Є антиретровірусна терапія, це десятки тисяч доларів на хворого. Але виділяють міжнародні організації ці кошти, ці медикаменти є. Не треба цього боятися. І не треба жахатися, що хтось хворий або ВІЛ-інфікований. Даємо ще відповідь на останнє запитання в сьогоднішньому ефірі. Доброго вечора, ми вас чуємо. Добрий вечір. Прошу, ваше питання. Я хотіла подякувати пану Володимиру. Хочу звернутися до вас з щирою подякою. Минулого року ми звернулися до вас про допомогу у лікуванні батька. Ви віднеслись до нас з розумінням по-християнськи. Ви лікар з великої букви. Як прізвище ваше? Зараз таких дуже мало. Хоч скажіть, хто ви є. Але це таке. Нехай Господь вам допомагає. Дякую. Завжди у всьому, у вашій нелегкій праці. Дякуємо. Це такий маленький, скажімо так, підсумок сьогоднішньої програми, можемо навіть сказати, тому що про інфекційну лікарню, особливо про колектив, чую дуже багато хороших відгуків, що там просто щирі, звичайні, прості люди. Але як то буду зараз трішки вас похвалю, не було б такого колективу, якби не було такого керівника. Правда, якби ви так роботу не поставили. Маємо ще кілька слів, кілька хвилин до ефіру. Нова лікарня, ви зачепили, плануєте дуже багато. На якому у нас зараз етапі, який колектив розширюєте, оновлюєте і так далі? По-перше, хочу подякувати. Не знаю, ми ніби не готувалися. Я радий, що сьогодні не було якихось таких тяжких для мене питань, гостріших. Да. Питань може бути до нас дуже багато. Служба тяжка, але я радий, що до неї повернулися лицем держави. Я радий, що на Франківщині, нема такої області, напевне, де сучасних дві нових боксованих інфекційних лікарні, Івано-Франківська і наш. Я радий, що влада допомогла. Я радий, що сесія обласної ради вже от виділила останні ці там 430 плюс 80, десь в межах півмільйона. І ми завершимо на кінець вже повністю в комплексі. Лікарня здана, хворі там лежать. Деякі є ще недопрацювання. Ми закінчимо до осені. Я радий, що слухачка наша подякувала. Мені особисто нема. Це, напевне, ще є подарунок Зіновія Миколаївича Митника, який сотворив цей колектив. Я 20 років десь підбираю. Не все так просто. Є різні люди. Але в цілому колектив. Я сьогодні хочу знову привітати всіх медиків і своїх медичних працівників. Сьогодні в нас був дуже гарний, урочиста частина. Мені шкода, що ви не приїхали з концертом. Я ніколи не міг подумати, що у нас такі таланти в лікарні. Зробили дуже гарний урочисто до Дня медичного працівника. І інфекційна лікарня на стадії завершення комплексної, і очисні споруди, і трансформаторна, і окремо вже буде дякувати Богу своя міні-котельня і так далі. Я думаю, що ми це завершимо. Основне, щоб люди, котрі працюють в цій галузі, були щасливі і діставали задоволення від праці. Я бачу, що вони йдуть з усмішкою і всі хочуть йти, всі працюють, садять квіти. Ми зробимо через рік гарний дизайн, там має бути так, як має бути. Користуючись просто нагодою, ще раз хочу привітати всіх медичних працівників міста і району, працівників фармацевтичної галузі, працівників медичного коледжу з наступаючим Днем медичного працівника. Хай робота вам приносить радість, держава дбає про вас, щоб ви всі були задоволені, щасливі і багаті. І основне – здоров'я. Вам дякую. Так само вас вітаю з наступаючим святом. Шановні медики, шановні лікарі, доктори, щиро вітаю так само вас з наступаючим професійним святом. Звичайно, всім вам, вашим родинам бути дужими і, звичайно, терпіння вам всім. А у середу буде наступну не менш цікаво. О 19:40 вмикайте, так само поговоримо про все, крім політики.